Вітаю вас, мої шановні глядачі. Ласкаво просимо на мій канал. Мене звати Оксана. Сьогодні буде таке незвичайне відео, тому що це відео з минулого. Воно було знято десь 20 лютого, і я планувала випустити його 24 лютого. І як ви розумієте, я не могла цього зробити, тому що це відео було таке світле, таке рожеве і таке заспокійливе. Але після того, коли я прочитала ваші коментарі, я зрозуміла, що зараз той час, коли я можу показати відео, де я малюю квіточки. Також у сьогоднішньому відео я буду малювати рожеві троянди, які стоять у склянці з водою. І я використатиму звичайний альбом для акварелі. Цей альбом я показую звичайно часто у моїх відео. Це простий папір середньої якості. Я не можу сказати, що це поганий папір, але це не найкращий папір. Якщо ви малюєте акварелью декілька років, то для вас папір не має ніякого значення. Якість паперу важлива найбільше для художників-початківців. Це, можливо, звучить дивно. Дивно, тому що коли ми починаємо чомусь вчитись, ми ще не впевнені у собі і намагаємося не зіпсувати якісні матеріали. Але саме тому початкові акварелісти не можуть просунутися в своєму мистецтві і залишають акварель після декількох місяців. Фарби, які я буду сьогодні використовувати, це якісні, дорогі бренди. Я не можу зараз сказати, які кольори якого бренду. Але у цієї палітри я маю такі бренди, як Daniel Smith, Winsor Newton, Holbein та M. Graham. Також сьогодні я буду використовувати декілька пензлів фірми Royal A. Land Nickel з серії Z83WR. Ця війна зіпсувала навіть назви пензлів. Один мій улюблений художник, Джосеф Збуквіч, раніше, ще 3 місяці тому, підписував свої роботи просто Z. Більше не підписує. Зараз він пише прізвище Збуквіч. Я напишу в субтитрах цю назву, я маю на увазі пензлів, і також серію цих пензлів. Інші пензлі цього бренда мені не подобаються. Мені подобається тільки ця серія. І я підкреслюватиму це, тому що мені іноді люди пишуть, що вони купують такі ж пензлики, фарби, папір, які використовую я. Зараз дуже багато різних синтетичних пензликів. Деякі дуже коштові. Знайти гарні, якісні пензлики – це не так легко, як здається. Дуже часто, чим більше вибір, тим менше якісної продукції. За ці пензлики я ручаюся, але я придбала їх у виробника. Сьогоднішня робота за композицією, на мій погляд, проста. Але можуть виникнути якісь труднощі зі склянкою. І щоб про це не думати під час роботи акварелью, я її намалювала. Найголовніше – це дно склянки, рівень води і верхній край склянки. Як ви розумієте, це всі ті частини, які містять еліпси. Так як це акварель, то особлива точність нам не потрібна. Досить добре показати один з цих еліпсів. Якщо ви переглянете декілька відомих робіт з прозорими вазами, то ви звернете увагу на те, що, як правило, нижній еліпс добре промальований. Рівень води зазвичай підкреслено однією білою лінією. Верхня частина вази часто ховається під листям або квітами, і я вчиню так само. Якщо це вам потрібно, ви можете намітити олівцем, де будуть розподілятися троянди. Деякі художники малюють тільки край букета, інші художники малюють кожну квітку окремо. У стилі,
яким сьогодні буду малювати я, нічого цього не треба. Я буду малювати по вологій поверхні, і не має ніякого значення, якщо ви промалюєте кожну квітку. Тому що акварель, вона має свій розум і потече, де вона захоче. Але все одно бажано контролювати акварель у деяких межах. Тому ви можете побачити, що я не зволожуватиму весь аркуш. Я зробила такий легкий світлий заміс рожевого кольору, і цю рожеву воду я використовуватиму для зволоження тієї поверхні, де будуть квіти. І одразу після цього у деяких місцях я провела кілька зелених штрихів. Все це стане вологим підмальовком. Можливо, коли я говорю, що я використовую рожевий та зелений, вам би хотілося знати правильні назви цих кольорів. Але це не має ніякого значення. Для першого шару будь-які прозорі кольори підійдуть. Потім, коли я буду починати робити другий шар, я використаю Alizarin Crimson. Тому що це холодний червоно-рожевий відтінок, і його зазвичай використовують, коли роблять тіні на червоних предметах. Цей колір має низьку світлостійкість. Але коли ми малюємо у альбомах, це не важливо. Нам потрібно міркувати про світлостійкість для малюнків, які будуть висіти на стіні. Але навіть ці проблеми зі світлостійкістю можна уникнути. Зараз роблять таке пластмасове скло, яке не відсвічує світло і також не пропускає ультрафіолетове проміння. Що ж, повернемося до акварелі. Я записую звук окремо від відео, тому можливо, що те, що я говорю, не збігається з тим, що ви бачите на екрані. Але я намагатимусь промовити всі нюанси того, що я роблю. Як тільки я закінчила перший шар акварелі, відразу ж я переходжу до другого шару. Далі робота йде по вологому. Я замішую рясну фарбу, і, як я сказала раніше, це Alizarin Crimson, і це у більшості Alizarin Crimson. Ви бачите, що іноді я додаю до цього Alizarin Crimson більше теплого чи холодного. В цьому випадку краще використати якийсь гарний бренд, тому що фарбу учнівського бренду з кюветки ви не зможете густо набрати на пензлик. Далі я починаю наносити мазки, що обмальовують троянду. Я починаю з темного місця, і, як правило, це середина квітки. Кожен мазок – це один швидкий доторк пензлика до паперу. Це засіб китайських акварелістів. Зазвичай на одну троянду, яка дивиться на нас, йде 7 мазків. На троянду, яка від нас відвертається, 3/4, йде 5 мазків. На напівзакритий бутон піде 3 мазки. Здається, що над квітами треба багато працювати і щось там багато виписувати. Якщо вам подобається легка повітряна акварель, якщо вам подобаються незашмуляні роботи, то чим менше ви тицяєте пензликом у папір, тим краще. Зазвичай я вибираю 3 квітки, які будуть мати найбільший контраст і які будуть промальовані краще за інші. Як правило, ці квітки знаходяться десь поруч із серединою. А також нам треба подумати про те, що букет квітів загалом є сферою. Кожна окрема квіточка – це теж маленька сфера. Але й увесь букет загалом – це також сфера. Коли я починаю малювати трояндочки, які ніби заокруглюються на цій сфері, то я їх трохи відвертаю від себе і також роблю їх трохи світлішими. Іноді ви навіть бачите, що я беру додатковий пензлик і розтушовую краї. Тому що я не хочу мати чітких ліній на краю цього букета,
тоді буде створюватися відчуття цієї сфери, відчуття заокруглення, відчуття того, що ці квіти віддаляються від нас. Коли всі троянди закінчені, я переходжу до листя. Можна заздалегідь замісити два зелені відтінки. Один густий, темний, холодний зелений, а інший теж темний, але теплий. Коли кажуть, що якийсь колір холодніший, то це означає, що додають блакитний відтінок. Коли кажуть, що відтінок тепліший, то додають або жовтий, або помаранчевий, або червоний. Нам треба знати хороший баланс. Занадто багато червоного чи оранжевого дасть коричневий відтінок при висиханні. Поки фарба волога, вона буде гарна, соковита, але коли висохне, то з'являться коричневі плями. Із жовтим кольором теж треба експериментувати. Зазвичай, коли ми додаємо більше жовтого в зелену фарбу, ми отримуємо палкіші весняні відтінки. Нам не треба у букеті квітів багато яскравих відтінків зеленого. Одного-двох листочків на передньому плані буде достатньо. Вся увага має бути на тих трьох трояндах, що знаходяться коло центру. Вони повинні бути найсоковитішими, найяскравішими та найкрасивішими. Потім я переходжу до замальовки склянки і тільки потім нанесу задній план. Існує така думка, що в акварелі треба починати з заднього плану, а потім поступово просуватися до переднього плану. Тобто спочатку треба було зробити задній план, потім склянку, потім листя і лише потім троянди. Хочу вам сказати, що цей підхід для художників-початківців. Таким чином і справді легше робити акварельні роботи. Але з іншого боку, саме у такий спосіб дуже легко зробити акварель темнішою, ніж потрібно. Тому що те, що ви намалюєте акварелью першим, задасть світловий тон всій роботі. А коли ви наносите фарбу на зовсім білий аркуш паперу, складно відразу зрозуміти, якого тону чи інтенсивності має бути ця фарба. Ці перші мазки нам нема з чим порівняти. І в цьому випадку дуже часто у людей наприкінці виходить робота середнього тону, коли немає великої різниці між найсвітлішим і найтемнішим. А цей контраст саме те, що робить наші роботи привабливими. Звичайно ж, є такі стилі, коли художники навмисно все роблять у середньому тоні. Такі роботи вони більш творчі, ніж технічні. І в них завжди є якийсь філософський задум. Наприклад, художник щось ховає і чекає, що глядач рано чи пізно знайде цю деталь. Це в мене були такі філософські відступи. Мені особливо легко малювати акварелью, коли я починаю з головного предмета. І тоді тональність, колір і форма цього предмета підкаже мені, яким буде навколишнє середовище, включаючи задній план. Задній план, а також стіл, на якому стоїть склянка з квітами, я хочу зробити дуже світлими, але не поступово світлими. Я припускаю, що освітлення яскравіше з правого боку. Причому це освітлення не прожекторне, а більш-менш розсіяне. А це значить, не буде чітких відблисків, також не буде чітких тіней, але якісь тіні ми, звичайно, покажемо. Ще одна примітка. Якщо ви витратите час на те, щоб переглянути відомі роботи, то ви помітите, що у більшості натюрмортів
освітлення йде з лівого боку. Природно всі тіні падають на правий бік. Це залежить від того, лівша художник чи правша. Якщо художник пише правою рукою, то йому зручніше мати освітлення з лівого боку. Але це так було раніше, і так зараз для художників, які пишуть з натури. А коли художник пише по фотографії, це правило не виконується. На фотографії освітлення може бути будь-де. Філософія у мистецтві, особливо в акварелі, справа важлива. Але я все-таки хочу повернутися до думки про комбінацію світлого та темного у акварельних роботах. Я почала з того, що я сказала, що освітлення падає з правого боку. Це означає, що стіл із правого боку буде світлішим, ніж з лівого. До того ж, з лівого боку додасться тінь. Нам треба пограти із тональністю на задньому плані. Там, де світлий стіл, задній план буде темнішим. І таким чином з'явиться лінія зіткнення заднього плану та столу. Словами це важко пояснити. Але наприкінці ви це побачите у моїй роботі. І навпаки, той бік столу, який буде темніше, зустрінеться зі світлішим заднім планом. І так я думаю про кожний предмет. Наприклад, край склянки. Якщо він темний, то за ним обов'язково буде світле заднє тло. І навпаки, якщо край склянки освітлений, і на ньому може бути навіть біла смуга, то заднє тло буде темним. Але при всьому цьому, коли я кажу темний на задньому плані, це слабкі відтінки. Тому що найменшою плямою будуть троянди та деякі гілочки всередині склянки. Сьогодні я ще нічого не сказала про протилежні кольори. Скажемо, якщо я використовую зелений колір, то протилежний йому буде червоний. Але це йдеться мова про чисті кольори. Якщо я використовую зелений, в який доданий блакитний відтінок, то протилежному йому буде червоний, в який теж доданий блакитний відтінок. Якщо ми зробимо дуже густий фіолетовий відтінок, то протилежний йому буде жовтий, не зелений. Але якщо ми зробимо фіолетовий дуже слабким, дуже легеньким, то нам можна використовувати зелений замість протилежного кольору. Тому на задньому плані за склянкою я додала слабкі фіолетові плями. Вважається, що нам здається, що обидва ці кольори красивіші поруч один з одним, ніж коли вони використовуються окремо на білому листі. Мається на увазі дуже легкий, прозорий фіолетовий та холодний зелений кольори. Моя робота майже закінчена. Не знаю, як вам, а мені так і проситься жовта смужка поруч із фіолетовим. Тоді тінь буде помітніша. Тому що жовтий і фіолетовий, розташовані поруч один з одним, посилюють свою яскравість. Коли ми їх змішуємо, вони гасять цю яскравість. Але коли вони майже в чистому вигляді знаходяться поруч один з одним, то вони нам здаються яскравішими, ніж окремо. До кінця відео залишається кілька хвилин. Я хочу витратити цей час, щоб подякувати усім, хто залишився на моєму каналі і продовжує дивитися мої відео та залишати такі чудові коментарі. Я чудово розумію, що моя витівка з переходом на українську мову досить ризикова. Для деяких людей звуки української мови, вони як байрактари. Вони відписуються, щойно чують вступні фрази.
Я гадаю, що вони не мають такої реакції на інші мови. Якщо ви дивилися моє попереднє відео, то ви, напевно, звернули увагу на те, що я дивлюся канали незалежно від того, якою вони мовою. Якщо мені подобається те, що показує художник на своєму каналі, я знайду засіб зрозуміти, що він говорить і що він демонструє. Мені особливо приємно, коли пишуть люди щось подібне про мій канал. І хтось написав, що продовжуватимуть дивитися мій канал, навіть якщо я заговорю китайською мовою. І, звичайно ж, це дуже приємно. А також дуже приємно, що кілька людей написали, що вони теж почали вивчати українську мову після перегляду мого відео. Такого я взагалі не очікувала. І кілька із цих людей із Росії. Я навіть не можу описати словами, наскільки це було приємно читати. Спасибі вам велике. Я не знаю, яка у вас реакція на вивчення української мови, але хочу сказати, що для мене це стало порятунком від стресу. І до того ж я зрозуміла, чи дізналася, що українська мова – це дуже мелодична і дуже співуча мова. Але дуже складна. Мені вона здається складніше за російську і набагато складніше за англійську мову. Але потихеньку, крок за кроком, ми навчимося. І все буде добре. І наші акварелі добре виходитимуть, і наші малюнки добре виходитимуть, а головне настане довгоочікуваний мир. На цих словах я закінчувати свою промову. Ще раз дякую всім, хто подивився це відео до кінця. Дякуємо за всі ваші подобайки та за всі ваші коментарі. Нам усім потрібна підтримка, щоб пережити ці важкі дні. Сподіваюся, ви всі в безпеці і побачимось наступного разу. Па-па!